Аудіокниги українською від студії Калідор Дякую, друзі, за те, що ви підтримуєте мій канал вподобайками, підписками та коментарями. Сьогодні, у рамках співпраці, пропоную вам переглянути іще один чудовий канал. Додо Читає. У рамках співпраці між каналами. А також у нашій постійній рубриці Тека авторів, сьогодні я пропоную аудіотвір Ксенії Демиденко Заради щастя. На здатна жінка, коли у неї збираються забрати найцінніше. А якщо ця цінність робот. А якщо ця жінка міністр з питань роботофікації країни. Заради щастя. Автор Ксенія Демиденко Читає Додо, Припаркувавши у дворі свій невеликий електрокар, Тіна пройшла по вимущенні гарним візерунком світодіодній плиці, що приємно відсвічувала блакитними неоновими вогнями і легенько торкнулась дверей будинку в позначеному синьому трикутнику. Двері повільно відпливли вбік. Даючи можливість господині увійти у своє житло, тіна обвела хол швидким поглядом і заходила знімати черевики. Дивно, подумала жінка, зазвичай Ден зустрічає ледве не біля самих дверей, тому що чує думки ще до того, як дверний сканер щитує відбиток мого пальця. Тіна прекрасно була ознайомлена з розробками цієї лінії роботів. ДН-25 був налаштований на телепатичне та вербальне спілкування з людиною. Такі роботи були виключно у членів уряду. Найбагатші громадяни країни могли дозволити собі купити максимум попередню версію ДН20 і залюбки здійснювали такі купівлі. ДН25 практично неможливо було відрізнити від людини. Завдяки праці талановитого вченого думського, моделі ДН25, подібно до людей, мали всі системи життєдіяльності, і навіть травну, хоча вона більше скидалась на бутафорію. Денна можна було не годувати, оскільки функціонував він завдяки блоку живлення. Дві години на добу Ден був під'єднаний до мережі і часто жартував. Що відчуває себе великим смартфоном. І все ж робот відчував смак, тому періодично пробував їжу, яку вживала Тіна. Спочатку це було на рівні дегустації та аналізу складу 510 калорій, 6,5 грамів білка, 30 грамів жирів та 53 грами вуглеводів, калоризатор, глутамат натрію, соєвий білок, фарбники, смакоароматизатори. Тіна, це отрута, відгукувався Ден, про просту пачку чіпсів, улюблений смаколик Тіни, який жінка дозволяла собі доволі рідко. Не будь занудою, спробуй спочатку. А що, як це буде твоїм хобі? жартувала Тіна. Вони зроблені з картоплі, тому якісь вітаміни там все ж є, а навіть якщо й нема. То іноді потрібно їсти і шкідливу їжу. Навіщо? Паста, основні вітаміни, достатньо придатна для людини їжа, відповів Ден. Тіна нічого не сказала в голос, але Ден прочитав її думки і посміхнувся. Згоден, не всі технології людині в радість, але багато жінок дуже вдячні, адже паста дозволяє їм не стояти годинами біля плитки. Але ж ти стоїш. Вибач, що я тебе експлуатую. На відміну від більшості землянок, Тіна любила домашні страви, а не синтетичні. Тому Ден частину дня виконував роль кухаря. Поруч з Деном Тіна завжди забувала, що він робот. Їй не хвилювало те, що Ден машина, а не живий організм. Хвилювала його постійність, вічність. тоді як вона була все ж смертною. Цей робо-сапіенс-телепат при правильному використанні вічний, всі органи можуть регенеруватися чи замінятися, пам'ять має об'єм у тисячі ексабайт інформації. П'ять років назад, милуючись своїм дітищем, стверджував професор Думський на звітних зборах корпорації Андроїд і вважав. Що Нобелевської премії йому за такі відкриття малувато. Всі серії біороботів дали абревіатуру ДН за першими буквами імені та прізвища генія конструктора. Мало хто знав, що зовнішність ДН-25 розробляла Тіна, тому він відбував її ідеал чоловіка. Свого особистого робота Тіна назвала Деном. передбачалось. Що робот буде вести з господиною за розумні бесіди, використовуватися як перекладач у закордонних поїздках, виконувати роль особистого водія чи бодигарда. Але у ціни водієм і тілоохоронцем був ден 20 а Ден варив їжу, прибирав у будинку, приглядав за оранжереєю, виконував роль секретаря, тому за п'ять років. Перетворився у незамінного помічника, друга, якому довіряють усе, навіть думки, спочатку Тіна часто використовувала блокування своїх думок, розташоване на її браслеті. Все той же Думський придумав вона боялась собі зізнатися, що симпатизувала цьому харизматичному роботу. Іноді на самому Дені вимикала сканер думок. Зелену кнопку на товстому силіконовому браслеті, що прикрашав зап'ясток правої руки робота. Але за останній рік Тіна майже не використовувала ці прилади, оскільки переживала в своєму житті найпрекрасніший період, що має назву кохання. Так, міністр з питань роботифікації країни закохалася у свого особистого робота, і смішно, і грішно. Але Тіні так не здавалось, і все було більш ніж прекрасно, опоки сьогодні на позачерговому засіданні не озвучили результати новітніх досліджень. Як не прикро, мені це повідомляти, але модель ДН25 застаріла і потребує заміни. Ми повинні відправити цю модель на утилізацію. Щоб таке заявляв сам Думський, Необхідна була серйозна причина. Не одна ціна звикла до свого Дена. для багатьох власників андроїди стали рідними. Як їх зрадити, як від них відмовитися. А можна не утилізувати, залишити хто хоче. Нехай вони й не такі модернізовані, але звичні. Майже благали міністри і радники. Думський був категоричний. А разом з ним і президент. Ще б чого. Зламалися зразу 10 роботів, і відбувся витік секретної інформації. Випадковістю це не назвеш. Ось з такою нерадісною новиною повернулася додому Тіна, і, як Дену сказали, що згідно з новітніми розробками уряд вирішив замінити усі ДН-25 новими багатофункціональними роботами ДН-30. Денна Тіна знайшла на обставленій гарними квітами терасі. Квіти були її захопленням, але приглядав за ними ден. Він створював їм необхідну вологість, стежив за мінералізацією ґрунту, своєчасно стежив за шкідниками. Робот спокійно сидів у шезлонзі і милувався буйно розквітними орхідеями. На невеличкому столику стояла чашка з гарячим чаєм для тіни. Ден завжди готував Тіні заспокійливий чай до її повернення з Сенату. Жінка почула телепатичне посилання «Випий чаю з м'ятою. заспокоїшся, ти даремно хвилюєшся, все проходить, і це мене теж. Даремно, думки самі понеслися швидше за диких коней. Тебе знищать, а я не зможу одна щось зробити. Боязнь війни з машинами вище за розум. Якби один робот зламався, але декілька одночасно це не може бути збігом, і люди традиційно бояться повстання машин. Тому всіх ДН-25 хочуть відправити на перероблення. Подумала Тіна і крадькома подивилася на браслет ДН-25. Індикатор не горів, значить, сканер домок був відключений. Де не чув її думок. Ти відключив сканер? Навіщо? голосно спитала Тіна. І «Я його не виключав, зламався. Сухо відповів, але Тіна почула сам зламав не хочу думському передавати твої думки. Якщо вірити інструкції, роботу вмирати не боляче. Я подам у відставку, і ми поїдемо краще полетимо в експедицію. Марс?» Венера, куди хочеш. Можемо й далі? Нас не випустять. Ти надто важливий, міністр. Та й я знаю надто багато державних таємниць. Ти мені їх розповіла. Я спишу тебе, і ти лишишся назавжди зі мною. Так можна і дізнавалася. Просто ми не зможемо чути думки одне одного. Але це не страшно, так багато людей живуть. Шукала вихід Тіна. Я не хочу продовжувати роботу у відділі, де керує Думський. Якщо ти від нього підеш, тобі зітруть пам'ять, і ми станемо чужими, нагадав Ден, а вона чітко прочитала його думки. Просто він любить тебе, тому вбиває нас всіх. Сам створив, сам і знищить. У нього влада. У нього нема наді мною влади. Тіна не здогадувалася. Щоденно відомо про почуття до неї думського. Є, і він вже прорахував твоє ні і створив армію нових роботів. Це не лише заміна, це його армія. Як тільки він помітив у мені загрозу, все продумав. Деталі до ОДН 25 припинили випускати. Без ремонту я стану ущербним, без систем життєдіяльності я буду просто машиною. Ти більше часу будеш проводити з новим ДН-30. Я буду ревнувати. Але ж Думський правий. Він людина, розумний і успішний чоловік. І ти така, він цінить у тобі не просто жінку, а вченого. Ви однакові, і у вас можуть бути діти. Я не подарую тобі цього щастя. А ти часто думаєш про дітей: Тіна, мені краще зникнути. Ден м'яв в руках дурнуватий проспект з намальованим злобним роботом та яскравим надписом: Нікому не можна довіряти. Робот завжди залишиться машиною. Думський розтиражував його лише вчора. Думський був тут і переконав Дена, що той має зникнути. Ні, Дена я не віддам нікому. Вирішила для себе Тіна. Думський, можливо, і геніальний вчений, але він чоловік, і жінку йому традиційно складно зрозуміти. Навіть для вчених зі світовим іменем ця загадка не по зубах. Поглянь, якого симпатичного хлопчика я знайшла в дитячому будинку. Тіна увімкнула голограму, і посеред кімнати почав тупотіти милий світловолосий карапуз, який щойно навчився ходити. Завтра підберу йому сестричку і займуся оформленням документів. Ти не проти стати татом. Тіна не стала ризикувати і розказувати Дену свій план дій. Імовірно, Думський контролює всіх роботів. І нехай. Просто поки Думський працював над контролем роботів, Тіна всі зусилля кинула на контроль президента, а саме здружилася з його дружиною Мадлен. Та доньками Анною і Кетрін. Наскільки було відомо тіні, Мадлен ДН-25 допомагав в її дієт-програмі, а дівчата тягали своїх роботів по всіх вечірках. Навіть якщо цей сценарій не вдасться реалізувати, Тіна для себе вирішила вона вийде заміж за Дена. Законодавчо це не було заборонено. Так, резонанс у суспільстві буде ще той. Але шуми Гам стихне швидко. Тіні не хотілося би приводити у дію найбільш революційний план С, але якщо знадобиться, вона повідомить президенту про наміри Думського здійснити військовий переворот, і великий вчений може опинитися за години у якій-небудь віддаленій в'язниці, скажімо, на Марсі. Для цього достатньо передати секретну інформацію. Яка випадково опинилася в її руках міністру оборони, старшому брату Тіни. Ден боїться, що його системи життєдіяльності зносяться, але ж вона, Тіна, не молодіє. А як його підтримувати в належному стані, Тіна знає. Адже з дитинства батько, роботоконструктор, прищепив її цікавість до цих загадкових творінь, людської думки і рук. Роботів. Думський навіть не підозрював, на що була здатна Тіна заради свого щастя. Дякую, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Щиро дякую авторці за дозвіл розмістити його на нашому каналі. Дякую прекрасній панянці, що створює аудіо на каналі Додо Читає. Закликаю вас. Підтримати цей канал лайками, вподобайками і, звичайно ж, підписками. А також не стомлюємося підтримувати Збройні Сили України, вірити у нашу перемогу і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!